Напередодні Дня Святого Миколая до Білоцерківського центру соціально-психологічної реабілітації дітей Злагода завітали поліцейські Київщини для того, щоб привітати дітей з прийдешнім святом. Щоб у вас обов'язково ваші мрії збувалися, щоб ви відчували ту любов, яку вам дарять ваші вихователі. Я розумію, що це справді для вас домівка. Домівка, де ви живете всі однією великою родиною. А наше завдання дорослих – зробити ваше майбутнє життя щасливим. Вітаємо вас з прийдешнім Днем Святого Миколая. Бажаємо, щоб у кожного у вас трапилося диво і всі мрії, які ви собі задумали, щоб вони здійснювалися і збувалися. А від нашої поліцейської родини Білоцерківщини ми хочемо зробити вам такий подарунок – телевізор, на якому ви будете дивитися, що забажаєте, мультфільми чи кінофільми, чи якісь корисні передачі. Миколай, Миколай, тебе зайчики дарують.